Для зручності парафіян настоятелі храму зіслання Святого Духа облаштовують прилеглу територію. У цьому їм посприяла міська влада. Церква збудована близько десятка років тому. А от благоустрій віряни робили самотужки. Проте ані коштів, ані можливостей завершити справу не мали. Тож за допомогою звернулися до Івано-Франківської мерії. Спільно вдалося облаштувати пішохідні доріжки до храму та пандуси для людей з обмеженими можливостями. Оскільки двері церкви відкриті цілодобово, комунальники подбали і про заходи безпеки. Дуже важливо, що була зроблена огорожа перед храмом, оскільки діти так само приходять, тут граються і так далі, щоб можна було десь зберегти їх від різних таких небезпечних випадків. Так само пішохідний перехід було обладнано, було освітлення зроблено біля церкви. Тобто, ну, десь такі речі є важливими. І для того, щоб люди, які приходять, вони десь відчували себе не тільки комфортно, але так само і була їхня безпека. Наразі підрядники облаштовують заїзд для транспорту поблизу храму. Він також слугуватиме тамтешнім мешканцям, кажуть в мерії. Благоустрій в даному мікрорайоні відбувається комплексно. Нещодавно комунальники облаштували сквер Євгена Коновальця та завершили ремонт вулиці Військової. Також ви знаєте, що вулицю Коновальця ми помаленьку ремонтуємо. Тротуари цього року також заплановано вулиця Коновальця до вулиці Сахарова здійснити ремонт, в тому числі і тротуарів, і дорожнього покриття. В подальшому будемо продовжувати цю роботу, тому достатньо великий план. Реконструкція вулиці відбуватиметься на ділянці від Сочових стрільців до перехрестя Сахарова-Коновальця.